и там подаемся на Раксель, дай. Трошечки пробив, да? Так що, дівочки, йдіть, будь ласка, ще що робиш? А можна десь телефон тирати? Іра, в тебе нема пластера. Як так? Та й що ти робиш? Поможи витягнути, будь ласка. Ну, в лікарні там вже є травмпункт. Віддай ножика, не можна ходити з ножом. Це кошмар. Сі. Я тобі поможу. На скось. Тепер дивись, я тобі зараз буду витягувати його. Дай йому 100 грамів горілки. Та я тобі витягну. Зараз тобі витягну його. Скільки до мене, я тобі витягну таке легенько. Тільки терпи, будеш терпіти? Ні, не треба, ми виткунь підемо. Нахуй тобі дим. Та ні, ми виткунь. Він легенько виходить. Давай тобі зараз легенько витягну.